Доброго дня усім! Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Карантин не дає можливості для відвідин книжкових магазинів і бібліотек. Але є вихід з ситуації, бо можна звернутися до онлайн-книги, а можна прочитати, послухати, можна аудіокнигу. Сьогодні будемо говорити про різні варіанти книжок, тому що до нашої студії ми запросили Еліну Заржицьку, дитячу письменницю і освітянку. Дуже рада бачити вас у нашій студії, пані Еліно, і дуже добре, що ви принесли з собою ось такі гарні книжечки. Це добрий день. Нові ваші. Так, нові. Буквально вийшло все перед карантином або і от пригоди динозавриків під час карантину. Я покажу ближче, покажу таку книгу. Мені вона просто неймовірно сподобалася. Я побачила, які тут гарні є малюнки, і вона ще пахне свіжим друком. А коли пахне книжка, то це взагалі неймовірно. Це класно. Така книга, я не знаю, мені здається, що вона дуже якісна і, мабуть, дорога, так? Насправді... Достатньо. Щоб... Насправді, видавництво, з яким я працюю, це «Талант» місто Харків, то в них ціни дуже нормальні, середні такі. Гарна, і я думаю, що будь-які варіанти книжок можуть бути зараз, якщо дійсно фахівець і пише, і фахівець малює, і коли так все гарно, насправді дуже хочеться, щоб дітки читали такі книжки. Це класно. Тим більше я намагаюся допомогти батькам молодим. Тут поради так в цій книжці теж є. Якщо читати разом з дитиною, то можна з нею поговорити про все, що завгодно. Тим більше, от подивіться, в книжці дуже багато зносок, тобто багато корисних інформації ще можна дізнатися окремо. Я знаю, що ви не просто пишете історії, а ви ще і додаєте до матеріалу наукові дані. Є зноски, за якими можна ще багато чого дізнатися. Тут про динозаврів дуже багато цікавого такого. Хлопчики особливо дуже цікавляться. Я знаю, в мене син теж дуже цікавився динозаврами. І рожеві динозаврики. Тільки що ми бачили такий жовтуватий динозаврик. І вони всі різні, так? Так, звичайно, є хижаки. І історії про різних динозаврів. Дуже класна книга. Я вас вітаю з тим, що вона вийшла. І що є можливість потримати її в руках і дітям ще й почитати, не просто потримати. Можна дізнатися трішечки більше, якщо зайти на сайт або на Фейсбуці, знайти сторінку Дніпропетровської обласної бібліотеки для дітей. Там вже стоїть електронна презентація. І трішечки фрагмент я сама зачитувала для цього. До цієї книги, так? Так. Тепер вона вже є в такому вигляді, в друкованому. І діти можуть прийти до бібліотеки і почитати потім в майбутньому? Так, звичайно, я обов'язково дарую бібліотекам книжки. Так, з приводу онлайн читання, зараз не мають можливості діти із батьками, звичайно, піти до магазинів і купити собі книгу. Чи є варіанти інші? Дніпропетровська область дуже активно і креативно підходить до цього. Я знаю, що на сайтах і нашої Дніпропетровської обласної бібліотеки для дітей, і обласної бібліотеки для молоді імені Михайла Світлова можна зайти на сайт і безкоштовно скачати електронні збірники. Дуже такі корисні, я вважаю, і для батьків, і для освітян. Наприклад, буквально теж перед карантином ми встигли один раз презентувати в нашій академії неперервної освіти для вчителів саме збірник творів сучасних українських авторів про дитинство Тараса Григоровича Шевченка. Теж можна показати, як це буде виглядати. Ось такий збірник. Він озвучений, так? Ні, це електронна книжка. Ага, просто електронна. Це електронна книжка, хоча ми також збираємося, озвучка вже практично зібрана. До цього долучалися і наші обласні бібліотекарі, і вихованці інтернатних закладів, і просто читачі бібліотек небайдужі. Я теж особисто зачитала своє оповідання
І тут оформлення книжки дуже яскраве, чудове. Це малювали дітки. До речі, долучилися навіть українці маленькі з-за кордону. Дуже багато малюнків було зроблено в Чехії. Надіслали дітки з чеської діаспори, львівські читачі бібліотек. Ну, наші, звичайно, теж. Нічого собі, це всі дітки. Так долучаються. І їм цікава творчість цих письменників. Тут 29 письменників. І в тому числі ті, які живуть за кордоном, але пишуть українською мовою із Польщі, із Болгарії, із Канади, і Америки теж є. Йому 13-й минало. Тобто тут пов'язано, мабуть, трошки із творчістю Тараса Шевченка. Це біографічні дані використані, але для того, щоб зацікавити дітей творчістю, бо все ж таки, ну, ми можемо сказати, що Шевченко – це серйозний дуже автор, то наші письменники підійшли креативно. Кожен вигадував або казку, або фентезі. Ну, звичайно, просто оповідання. Вони основані на біографічних фактах, але так вони подані цікаво. Можна, до речі, прочитати декілька творів в нашій обласній педагогічній газеті «Джерело», зайти на її сайт, скачати PDF-формат і прочитати наших дніпропетровських авторів. Це добре, що є. З'явилися зараз такі варіанти, і немає такої різкої критики. От раніше тільки можна було твори автора почитати, почути, побачити, так, і все. А такі свої варіації викласти, свою думку, чи, наприклад, дофантазувати щось, то майже неможливо було. Зараз з'являється. Ні, вже навпаки, ми дуже хотіли, щоб було всім цікаво. До речі, теж можна і на моїй сторінці на Фейсбуці і на сторінках бібліотек знайти теж відеопрезентацію. Багато авторів розказує про те, як вони писали ці оповідання, хтось зачитує якісь фрагменти зі своїх оповідань. Угу. Тобто теж можна подивитися цю відеопрезентацію. Пані Ліно, як ви вважаєте, книга онлайн – це майбутнє чи все ж будуть друкуватися? Друкована дорожча книга, все одно, в будь-якому випадку, звичайно, там можна безкоштовно. Багато проєктів у нас такі безкоштовні, є ще електронні книжки, і мами просять пам'ятати про основу безпеки життєдіяльності, і абетка професій, про професії для молодшого і середнього шкільного віку, розказують наші автори. Але, ну, розумієте, як на мене, можливо, я людина старої формації, я люблю друковані книжки. Я теж дуже люблю друковані. Береш в руки книгу. Але це зручно, от зараз карантин, в бібліотеку дійсно не підеш, шукаєш в інтернеті, можна скачати книжку, або навіть проплатити її, купити теж електронну книжку, або аудіо. Багато людей просто, коли книжка подобається, дуже часто зачитують і роблять таку собі аудіокнижку. І теж її можна знайти і прочитати, мені здається, прослухати. Так, що теж був би непоганий варіант, якби можна було почути гарну озвучку на якісь твори, щоб це все не один автор робив, так, а декілька, можливо, під кожен персонаж, так, щоб... Є в мене, от, наприклад, казки, збірник казок моїх озвучені дітками, учнями 23-ї нашої школи Дніпровської, то там йде по голосах озвучка. Дуже класно. А як діти взагалі долучились до такого проєкту? Там дуже активний проєкту. Бібліотекар, і от вони вирішили так зробити. Як вони взагалі долучались до цього процесу? Вони обирали собі героя, чи як потрапив вже? Так, ну, звичайно, читали спочатку комусь, ну, і тим більше тут теж вже, коли запис іде, звичайно, я не знала цього, це був секрет, для мене був сюрприз, потім мене запросили і презентували мені, але от дійсно, ну, там потім відбирається, звичайно, якщо це заяць, то говорить хлопець, а якщо це лисичка, то говорить дівчинка. Акторські дані, треба, так, щоб були в дітей. Ну, і, до речі, от я ще маю багатий досвід, на мої казки створені мультфільми. То тут теж іноді я відбираю дітей, прослуховую спочатку, і коли ми робимо звукозапис. Іноді це роблять мені сюрприз, наприклад, НВК номер 36. Отак зробили пластилиновий мультфільм про самотнього кабанчика, в мене є казка. То вони самі, це вчителька дуже активна, я їй дуже вдячна, дітки
відбиралися, мабуть, нею, і таку озвучку зробили, мультфільм чудовий дуже. Пані Ліно, ну, насправді, от ваші книжки з охотою читають діти, це ви от серед тих авторів, яких хочеться читати ще і ще. Я не знаю, як ви... Ні, ну справді, це насправді так і є. Тільки не зрозуміло, як ви так потрапляєте от в ту тему, яка потрібна, в ті історії, які для дітей важливі на сьогоднішній день. Ну, це через те, що досвід у вас спілкування з дітьми, чи просто от ваша уява так? Чи що це? Можливо, це натура в мене така, ну, знаєте, подвійна. Треба все ж таки залишатися дитиною. Я згадую часто своє дитинство. Що мені було цікаво, це перше. А потім, дійсно, коли от мене запрошують, то спілкуєшся з дітьми і, ну, задають питання, то ти бачиш коло зацікавлень дитини і, звичайно, реагуєш на виклики сьогодення, також, звичайно, що дітям цікаво. От коли я дізналася, що цікаві динозаври. До речі, це було написано ще дуже давно, російською мовою вийшла, це була моя перша книжка. Потім я її переклала, перепрацювала, трішечки дописала, ну, от вийшла вже це перевидання, я вважаю. Ну, для видавництва це не перевидання, звичайно, от для мене перевидання українською мовою вийшла ця книжка. Я дуже радію, бо вона мені дуже подобається. До речі, тут от є питання таке, у мене син дуже боявся зубних лікарів. І тут я тут теж є? Так, про як треба лікувати зуби, як не боятися. Я думаю, що батькам теж це допоможе. Звичайно, звичайно. Ну, і пам'ятають, мабуть, діти теж про мультфільми про Кроша, коли він теж лікував свого зуба. І розуміють, що це... Ну, то російські видання, так? Є, так. А нам дуже добре, що у нас є свої українські. І ми можемо дивитися і слухати. І діти теж розуміють, що нічого тут страшного немає. Можна вирвати зуб, треба лікувати, щоб бути здоровим. Так, так? А де тут, де цей динозаврик, де ця історія? Ну, давайте... Так, до речі, тут і про вивчення мови йдеться теж. Тут у мене такий є бабка, який не вивчав українську мову і не вміє розмовляти нормально. Тому, то розумієте, багато різних питань таких я порушую. Тут є дуже фізика, навіть книга. Фізичні закони ми розглядаємо теж. Оце такі динозаврики. Кожен щось... пізнає. От, до речі, ось плаче зоуролог, в якого дуже багато зубів, але він так, боягузливий то дось, який дуже боїться лікувати зуби. Ну, він видно, що... Але не дуже такий він... Калюжа вже є зі сліз, але не видно, що він так засмучений дуже. Його умовили, допомогли, підтримали друзі, повели його до лікаря. Пані Ліно, я ще хотіла показати ось таку книгу. Ще ось це «Будапешт 2019», теж нова книга, ну, так, минулого року вона вийшла. Надійшла, ні, надійшла тільки зараз. Надійшла тільки зараз, буквально наприкінці березня. Угу. Називається «Казковий дивосвіт». Розкажіть трошки про неї, що це за збірочка? Це був проект, я випадково побачила в інтернеті оголошення, що конкурс проводиться міжнародний, сучасна українська казка 21-го століття. Ну і вирішила взяти участь, розказала знайомі. До речі, сюди увійшли і казки Ольги Рєпіної, нашої письменниці. Угу. Казка про ялиночку. Тут є три багато різних. Казки сюди увійшли. Угу. Були дві номінації для дітей і для дорослих. І от я надіслала свої казки. Прекрасне оформлення. Теж вийшла книга в Угорщині. А оформлення було їхнє, так? Так, так. Угу. Це повністю видання їх. Вони надіслали мені авторський примірник, і плюс ми домовилися, що ми проведемо тут презентації. І вони надіслали ще багато книжок для того, щоб я передала їх бібліотекам. От я передала нашій обласній бібліотеці для дітей, для молоді. Ще не встигла нашій міській бібліотеці подарувати. Угу. Ну, і думаю, що карантин закінчиться, передам. Є теж електронна презентація.
Будь ласка. Зараз же, мабуть, кожен автор старається і надрукувати. Ні, електронна презентація – це трішечки інша. Бібліотека для дітей обласна вирішила, що вони звернулися і в Угорщину. Діти надіслали, які писали. Просто розказують, як вони працювали над казками. До мене звернулися. Теж трішечки я там прочитала одну казочку з цього збірника. Пані Уляна Княгінецька, яка була ініціатором проведення цього конкурсу, і ну, за її ініціативою книжка ж вийшла, от, то вона і надіслала мені, вона кругом розповсюдила, до всіх авторів звернулася. А от презентація є, будь ласка, можна дізнатися. А я дивлюсь, що тут є багато дитячих казочок. Я ж кажу, номінація була 11 також. Років, так. Тут є й 9 років. Так, так. Ну, окремо змагалися дорослі письменники, окремо діти, а книжка одна. Ви бачите, як добре, що є варіанти, є можливості і взяти участь у таких проєктах. Так, чудовий конкурс, прекрасний, бачите, і в результаті. Яка чудова книжка, і літературний редактор Роксолана Сьома, це письменниця з Києва, чудова, я просто дуже вдячна. Треба знати, і, до речі, зробила. Де можна дізнаватися про інформацію, яка є в сучасному світі української книги, і взагалі, якщо от в таких проєктах взяти участь, наприклад? До речі, прекрасні є сайти всеукраїнські, це Книгобачення, є Буквоїд, є сайт Національної спілки письменників України, Золота пектораль, портал «Жінка Українка», дуже багато, тобто можна «Літакцент», можна там завжди друкуються ці повідомлення. Ну, хто на Фейсбуці знайомий з авторами, то теж може бачити на їх сторінках іноді бувають. Бо я теж поширюю, якщо я побачила про якийсь конкурс повідомлення, то я намагаюся, щоб колеги теж дізналися. Пані Ліно, от вам в карантині як живеться зараз? Чи ви пишете, можливо, щось пов'язане з такою ситуацією? Чи ні, щось ви знаєте, є? От зараз мені не працюється. Я розмовляла зі своєю знайомою, подругою з Сєвєродонецька, Світлана Талану, вона для дорослих пише, але завжди відгукується теж на всі проекти, і дитяче може написати оповіданечко або казочку. То вона теж жалілася, що не може писати. Ну, коли вдома хтось є, от воно заважає, мені теж це заважає, насправді. Я люблю, коли я одна. От тоді треба працюється вже краще. Скоріше повертатися до звичного ритму, так, і потім писати вже від душі. Але, може, зараз знайдеться якраз той матеріал, відкладеться і потім... Він відкладеться, бо зараз я так працюю над різними проектами науково-популярними. Я побачила, що цього не вистачає для дітей. І от саме науково-популярні різні знання такі висвітлюються. І я хотіла б теж, щоб і в мене вийшло декілька таких книжок. Будемо чекати, так? Я сподіваюся, що ви прийдете до нашої студії і розкажете ще й про ці проекти. Про ці проекти, так. Ну, сьогодні ми теж поговорили про книгу і побачили, скільки варіантів є зараз для тих людей, які хотіли би написати казки, наприклад, так? Так. Для дітей є дуже варіанти. Дуже багато конкурсів і для дітей, і для дорослих. Тому просто треба ввести пошукову систему, літературні конкурси України, і, будь ласка, все хто хоче, знайти. Той так. Буде працювати і завжди буде знати, обов'язково. До речі, зараз знайти. Ми проводимо конкурс, ініціатива була Ольги Рєпіної, нашої письменниці, разом з міською бібліотекою вона проводить Дніпробукфест, але це треба вже готові книжки надсилати на цей конкурс, там є і дитяча номінація, книги для дітей, для підлітків, романи, це проза. Тому, будь ласка. Теж треба долучатися до усіх проєктів, які є. Да. Так, я вам дуже дякую, пані Ліно, що прийшли сьогодні до нашої студії. Мені завжди приємно запрошувати вас, бо справді приносите такі гарні книги і пишете, і ви завжди на хвилі. Я не одна, таких багато. Так, ну, нехай будемо всі здорові, щоб скоріше закінчився карантин. Не кажіть, здоров'я, здоров'я, здоров'я всім. Так, а ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.